Військова служба за контрактом. В наш час така робота стає дедалі популярнішою серед чоловіків та жінок в Україні. Серед основних вимог для кандидатів – відмінний стан здоров'я, психологічна стійкість, а також відсутність судимостей. Беремо і жінок, і чоловіків. Жінок от на даний час десь приблизно більше 11%. Це вже в Збройних силах, це доволі таки велика кількість. Але зрозуміло, що не усі посади можна комплектувати жінками. В кожній частині є військово-облікові спеціальності. Діапазон вакантних посад наразі розширюється. Рядовий на даний час отримує від 7 тисяч, а далі йде вже від його звання, від його посади, від його вислуги років, Потім є ще, наприклад, такі посади, де, наприклад, люди працюють з таємними документами, там, відповідно, за це теж надбавка йде. Але з нового року обіцяють підвищення заробітної плати. Крім цього, є можливість отримання житла за рахунок держави, безкоштовне здобуття вищої освіти, речове забезпечення, мають право на санаторно-курортне лікування і відпочинок та ще мають ряд переваг. Щоб йти на пенсію, так скажемо, потрібно прослужити 25 календарних років. Та, там, або з пільговими 20 років. В 20 років, наприклад, пішла служити, в 45 років він може бути звільнений, вже мати пенсію. Ось. І, відповідно, це теж велика перевага. Тож тим, хто виявив бажання служити в Збройних силах України, варто звертатися у військовий комісаріат. Там і можна дізнатися інформацію про наявність вакансій, які постійно оновлюються.